ваш розгляд виноситься проект рішення про упорядкування діяльності Михайлівської центральної районної лікарні, а саме затвердити чисельність центральної районної лікарні у кількості 1430 штатних одиниць. Якщо ми до прийняття рішення у квітні місяці мали всього 1501 одиницю штатну, потім в результаті реформи, яку ми провели, ми перевели 200 ставок на госпозрахунок і вивели із штатного розпису, вірніше, скоротили ще 60 ставок. На даний момент ми пропонуємо, щоб штатну чисельність затвердити у кількості 1430 штатних одиниць. І пропонується ще рішення, пропонується з 1.10 відмінити всі платні послуги Мукачівської центральної районної лікарні. Відповідно, перевести структурні підрозділи, які були переведені у квітні місяці на госпозрахунок, перевести їх на бюджетну форму фінансування. На сьогоднішній день у нас виникла заборгованість у зв'язку з тим, що, як сказав Зубан Зубанович, ми переглядали тарифи на платні послуги в серпні місяці постачанило. І то, що надходження по діяльності госпрофункових відділів недостатньо для того, щоб далі виплатити заробітну плату. Ви тільки що сказали, які були введені з квітня 14-го. Правильно. Треба це треба сказати, тому що ви сказали, відмінити всі платні послуги, розумієте? Тобто, чітко, щоб люди знали, за що ми голосуємо, що відмінити всі платні послуги, які були введені в 2015 році. Дякую за запитання. Так, і я би просто хотів, щоб ми всі озвучте нам, які тоді платні послуги залишаються в центральній районній лікарні. І почну те, що говорите, це все, кому на ранку ми це узгоджували. У нас такі платні послуги, які ми ввели навіть тепер, які може залишити. Тож літотрепсія, частину може оплачувати іногородніх, частину може оплачувати навіть аналізи, УЗД-діагностика, комп'ютерна томографія іногородніх, розумієте? Тобто частина платних послуг, які будуть допомагати виживати лікарні, треба залишити. Просто Юрій Миколаївич правильно говорить, ми його не дочули. Слухали, це навіть не поправка, просто таке хоче те, що ми сьогодні ранку на комісії бюджетній разом із охорони здоров'я. Тобто ви зрозуміли, ми сьогодні основні лікувальні послуги переводимо на бюджетне фінансування заробітної плати, і тому збільшується штатна чисельність працівників, і вони будуть за рахунок доплати із місцевого бюджету.